Через жвавий рух транспорту комунальна техніка виїжджає на вулицю Тюленіна лише вночі. Ремонтники зняли тут старе покриття та відфрезерували. Аби вирівняти дорогу, довелося вкладати асфальт у два шари. На даний момент ми зараз укладаємо верхній слой, вже був виравнюючий слой в п'ятницю вечором, 240 тонн, це 10 сантиметрів ми укладували. А на даний момент зараз уложимо 300 тонн, на сьогоднішній вечір плануємо, ну ми уложимо до утра. Це вже верхній слой 6 сантиметрів. І це вже завершальний етап робіт. Ремонти на вулиці Тюленіна розпочали ще 12 серпня. Комунальники кажуть, щоденно цією вулицею курсують важкі фури, що псують дорожні покриття. Тому стан асфальту був у вкрай поганому стані. Особливо останні дві полоси, крайніх лівих, перед світофором, де фури натягують бугри, тому там викладаємо два слої. Порядка 500 тонн асфальту марки А. Загалом на Тюленіна відновили близько 2000 квадратних метрів покриття. Зараз роботи вже завершені, тож водії можуть оцінити перевагу нового полотна. Анастасія Федоренко, Владислав Ващенко, телеканал Z.